Сідай в тачку. Ми всі їдемо. Ти ні. Я сказав, усі їдемо. Пристебніться. А ти не міг би... Він зробить те, що я думаю? Так. Наші шанси? Ковбой, бля. Воювати хочете? Легко. Їх двоє, а ми коштуємо 2 мільярди. Якщо не працювати разом, загинуть мільярди людей. Твоя сестра – одна з найкрутіших, найпривабливіших і всебічно обдарованих жінок на світі. У моєму стилі. Я знаю, що ти робиш. Думаєш, я тупий? Звичайно ж, ти тупий. Нам потрібні зброя і тачки. Це легко організувати. Пробач, що привіз це сюди, мамо. Люк, це твій дім. Ми їх по-самуанському привітаємо. Я чорний супермен! А ось і криптоніт. Ми одна сім'я. Це не гарно. Доведеться політати! І на моєму острові, паскуда! Allow me to reintroduce myself. My name is...